працюєм на результат. Воєнізований крос до Дня захисників і захисниць України у Хмельницькому розпочали першокурсники Національної академії Державної прикордонної служби України. На старт! Підходимо до лінії старту, дві команди. Юнаки біжать дистанцію 3 кілометри, дівчата – кілометр. Учасники бігли групами по 10 чоловік, і таких забігів було понад 50, розповідає начальник прес-центру академії Іван Галкін. Цьогоріч в рамках відзначення Дня захисників та захисниць України ми вирішили провести першість між нашими курсантами, які вступили в 2023 році для навчання, тобто першокурсниками, і учнями шкіл та ліцеїв міста Хмельницького, які навчаються в 11 класах. За його словами, легкоатлетичні та інші змагання у виші проводять системно. Фізична підготовка повинна бути на найвищому рівні, адже сьогодення і реалії війни говорять про те, що без фізичної підготовки, без витривалості військовослужбовців, офіцерів неможливо ніяк підготуватися до тих завдань, які виконують зараз повсякчас наші захисники. Із його слів, дистанцію 3 кілометри за діючими нормативами чоловіки мають долати не менш, ніж за 12 хвилин. Першокурсник академії з Харківщини Семен Трембак завершив забіг за 10 хвилин 34 секунди, що перевищує норматив на 1,5 хвилини. Про себе юнак розповідає, мав і кращі результати, бо до вступу в Хмельницьку академію навчався в Харківському військовому ліцеї і велику увагу приділяв фізичній підготовці. Рік з половиною тому – це 10-23, ну, зараз це 10-34. Війна, і не кожен міг займатися спортом, особливо в моїй області. Я особисто велику увагу приділяв бігу, бо у нас це найбільше цінувалося. У 9-й годині змагання призупинили. Українці вшановували загиблих захисників хвилиною мовчання. Схилить голову, як і вся Україна, разом для вшанування пам'яті всіх загиблих українців, не тільки військових, але й цивільних, які щодня віддають своє життя на вівтар перемоги. Із числа цивільних у забігу беруть участь старшокласники шкіл та ліцею Хмельницької громади, по 10 кращих учнів від навчального закладу. Учень спортивного ліцею Тимофій Буган розповідає, в їхньому навчальному закладі велику увагу приділяють фізичній підготовці. Ми часто бігаємо, бігова робота є, для того, щоб ми могли бігати, грати футбол. Залік у цих змаганнях був у кількох категоріях – серед чоловіків, серед жінок, серед військових та серед цивільних, як у особистій першості, так і в командній. У командному заліку серед школярів та курсантів перемогла команда 314-ї навчальної групи академії. Серед цивільних освітніх закладів – 12-та школа. Усіх переможців і призерів в командному та особистому заліку нагородили від академії та міської ради. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.